Туристичний туризм – один із найпопулярніших у Закарпатті. Фотографуватися і милуватися квітами полюбляють не тільки закарпатці, а й гості краю. Наразі вже квітнуть декоративні дерева та рослини, незабаром сезон тюльпанів, а от родзинкою, як завжди, будуть сакури. Проте цього року пік цвітіння трошки збивається з графіку завдяки погодних умов. Сезон підсніжників і шафранів позаду. Закарпатці вже в очікуванні цвітіння сакур. Кажуть, щороку весна радує різнобарв'ям і точно не набридає фотографуватися біля природних фотозон. Звісно, любимо. Любимо, взагалі навіть любимо красу, бо було файно все. Туристи подобаються, так, звичайно. Це дуже гарно і прикрашає наше місто. Це позитивно, дуже позитивно, бо кожне місто має свою специфіку. Ужгород – сакури, Мукачево – магнолії, Хуст – нарциси. То я рахую, зараз у нас час вже практично, коли природа так вже знищується, лишається трошки-трошки, а цікаво іншим мешканцям подивитись, особливо урбаністичних міст, де зелені взагалі мало, то я рахую, що це взагалі треба навпаки стимулювати, збільшувати, висаджувати чим побільше, знаходити таку родзинку, що цікаво. Так що це позитивна риса. Справді, туристи вже моніторять інформацію про старт сезону цвітіння, зокрема сакур, долини нарцисів та інші атракції краю. За прогнозами метеорологічного центру, як буде підніматися температура, і у нас у соціальних мережах йде постійний щоденний замір бруньок. Щоденний замір бруньок, можливо, побачили, що дуже багато людей фотографує. Ми в різних регіонах Закарпаття попросили наших волонтерів фотографувати одну бруньку кожен день. Да? І, відповідно, зрівнюємо із показаннями метеорологів. Розумієте, да, до чого це йде, наскільки ми вже перейшли в іншу фазу. Цьогоріч, за прогнозами фахівців, очікують більше поціновувачів флористичного туризму у Закарпатті. Тим паче, що жовта зона дозволяє приїхати на Закарпаття, аби насолодитися весняними родзинками краю. Перші сакури вже зацвіли. Це білі сакури, да, це різновид, вони вже цвітуть в Ужгороді, в Мукачеві. Шалена сакура зацвіла в лютому. Прогнозуємо перший старт масового цвітіння – це з 20 квітня. Період цвітіння сакур – це не тільки Ужгород, це дуже класна диверсифікація ризиків. Це і Мукачево, і Хуст, і Берегово, і Іршава. Тобто, якщо в одних зонах цвіте, то у других буде. Тому з 20 квітня по 10 травня – це сезон сакур на Закарпаття. І ми запрошуємо у цей період. Далі починає входити в дію жива долина нарцисів. А в кінці травня, початок червня, до уваги любителів природних фотозон – лавандова гора на Перечинщині. Тут свістиме не тільки лаванда, а й дамаська троянда. Одним словом, Закарпаття має чим дивувати.